маєте відповідність обладнання до стартового сигналу. Як тільки пішов сигнал судді на виконання, якщо розвалилась гантеля, убіг кудись ловлів, це ваші проблеми. Тобто асистенти під час виконання не допомагають. Спортсмен має право тільки один раз за змагання відмовитись від виконання вправи, якщо він думає, що снаряд, інвентар несправний. Тільки один раз. Зрозуміло? Щоб не затягувати. Друга вправа. Логліфт. 60 секунд. Дві ваги. 100 кг і 130 кг. Піднімати з подушок над головою, повністю фіксувати коліна і лікті. Не можна ставити на голову. Не можна, щоб була пряжка висунута. Третя вправа. Фермерська прогулянка. Тіло, жовте тіло фермера встановлюється перед стартовою стрічкою. Задача спортсмена – підняти, дійти 20 метрів, огорнути фішку і вернутися і повністю тіло фермера занести за фінішну стрічку. 60 секунд, заміряємо дистанцію, якщо хтось не впорався. Дамбл. 90 секунд таймліміт, дві ваги – 65 і 90. Посередині буде стояти покришка, кидати тільки на покришку. Тільки на покришку. І заключна вправа – тайр-фліп. 6 обертів. Горизонтально стоїть покришка. Якщо стартовий свісток, робимо один хлопок покришки і далі 6 обертів. Зрозуміло? На локітники. Звичайні налокітники, без зашморків, дозволяється 2 налокотники. Якщо є зашморг на локотнику, дозволяється тільки один. Тільки один зашморг. Все зрозуміло? Все, починаємо змагання.